Даже вода, говорю, она же тоже имеет естественный убыль, то есть испарение и все остальное. То же самое и аммиак. Это не то, что здесь аммиак был. Он сюда сбрасывался в случае аварийной ситуации. Да. Поэтому емкостей здесь вот. Но в емкостях ничего не было, говорю, даже когда она работала, понимаете? Ну, в Виноградові за останній період досить часто люди звертають, що на території бувшого м'ясокомбіната є витік аміаку. Люди стурбовані даною ситуацією і на засіданні громадської ради ми прийняли рішення створити тимчасову комісію по вирішенню даного питання. Бачите, ситуація не дуже приємна, територія дуже запущена в стані, тому ми будемо зараз приймати якихось заходів для того, щоб це, як мінімум, хоча б через управління сільського господарства, аморозою обрати. Це у нас хімічно безпечний об'єкт. Ну і прийшлося приймати міри, так як він не працює. Коли об'єкт працює, то більш може впливати на ту охорону праці, на ті аварії, попередні аварії. 7 тонн по проєкту, ще в радянські часи, щоб така його мощність цього компресорної аміачної. Була створена робоча група, де були залучені спеціалісти, такі наші спеціалісти в районі, які в нас є, це із санепідемстанції, із міської ради, із управління Державної служби надзвичайної ситуації. Я тут був представник їхній, ми провірили, аміака не була. Ми хочемо зробити тільки відкриту інформацію, щоб мешканці міста та району не мали якогось збудження або якихось пліток. І якщо тут дійсно все в порядку, заспокоїтися. Чорнобильці, ті, котрі саме більше постраждали і знають, що таке техногенні якісь катастрофи, зато ми участвуємо у всіх таких заходах.